Щоб потрапити в Україну, ці позашляховики перетнули кордон багатьох країн і вкотре довели – Європа готова допомагати українцям. Автомобілі для потреб українських парамедиків знайшли та придбали громадяни Литви та Люксембургу. Для початку треба було визначити, які машини могли доїхати, які машини потрібні. Вони мають значки парамедиків, які працюють напередку, займаються евакуацією поранених та загиблих. Також завантажили їх гуманітаркою. Ми дістали сильні антибіотики, якісні турнікети, продукти, спальні мішки, запасну гуму на автівки. Один із позашляховиків закордонні волонтери передали Криворіжцю Олегові Гринченку. Чоловік знаний в Україні скелелаз, а від початку повномасштабної війни – артилерист, який нищив ворога на Бахмутському напрямку. Водночас Олег займався евакуацією людей на нулі і активно висвітлював цю діяльність у соцмережах. Одне з відеозвернень побачили іноземні друзі. Ви мене спрашували, що мені не вистачає? Колеса. Грязюка сумасшедшая. Все время пробиваются. А это Бахмут, ребята. Наприкінці червня в транспортний засіб, в якому разом із побратимами їхав Олег, влучила ворожа протитанкова ракета. Чоловік дістав вибухові травми, опіки рук та обличчя, втратив одне око. Нині Олег відновлюється після важких поранень, потроху сідає за кермо та має плани, якщо дозволять медики, повернутися до війська. Що колеса мають сюди значення, тому що це скорость. Колеса мають значення, тому що це швидкість та прохідність. Коли треба, погоду не замовиш. Бували випадки, що доводилося нести поранених на руках, бо навіть джипи не могли проїхати по такій дорозі. Бувало кілометр, бувало два. Швидкість життєво важлива. Якщо людина отримала поранення, їй надали домедичну допомогу, треба чимдуж довести її до бойових медиків. Самий головний момент – це скорость. Попри важкі поранення Олега, закордонні волонтери наполягали. Один із позашляховиків має дістатися саме йому. Ми тут не самі, з нами дуже потужна підтримка. І кожна коробка, знаєте, кожний пакунок, він рятує або життя, або дає надію, але точно наближає перемогу. Дуже дякую вам всім, друзі, велике, і от усіх, до кого поїде те, що там в тих коробках. Зараз Олег готується до протезування і разом з дружиною займається волонтерською діяльністю. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.